Тут суперкабіна і тут є РХБЗ, радіаційно-хімічна безпека. Тобто, якщо зараз от ми закриємо двері, вони поки що відкриті, як тільки ми їх закриємо, ми маємо відчути прям герметизацію. Хлопці кажуть, має прям бити по вухах. Ну давайте. Да, відчувається. Ось манометр, який показує тиск в кабіні, у нас зараз на одиничку стоїть. І коли відбувається постріл, хлопці кажуть, порохові гази не заходять в кабіну. Вау! Це міні-кипятильничок, можна залити каву, закип'ятити чи розігріти їжу. Так. Оп, помив, потім пішов. Так. Закрився від радіації, відпрацював, сидиш, кушаєш борщик. Слухайте, в ТТХ написано, що він може відстріляти весь боєкомплект, 21 постріл, до 3 хвилин. Бувало у вас таке, що прям весь барабан туди? Бувало. Не весь барабан, там буквально 15 пострілів. А так, забивали місію і машина працювала. Вогонь.